інакше тут просто нереально спуститися. Погляньте, яка краса! Вітаю, друзі! Як бачите, я сьогодні за кермом, а за кермом я дама серйозна, тому вибачайте, дивитимусь на дорогу. Але менше з тим, наш тур до України триває. Сьогодні зранку я якось прокинулась і, знаєте, подумала, як давно я, власне, не подорожувала так гарненько, не подорожувала Київщиною. Давно. І ми з вами маємо це виправити. Розповім, що ми відвідаємо печеру, пустелю, гори і острови. І все це тільки в плані першої серії Київщини. Відкриваємо Україну разом. Поїхали! Тим паче, що їхати недовго. Мені от із правого берега Дніпра на лівий. Не виїжджаючи з Каштанової столиці, можна побачити шмат іншого континенту. Ця кліматична дивина прикрашає район Позняки. Важкувато сьогодні. Давно тут не була, але це, знаєте, як в одеситів із морем, так у киян з усім, що довкола, зустріч постійно відкладається. Але я все ж таки дісталася Позняківського півострова, намовних пісків або Київської Сахари, як багато людей люблять називати це місце на міських форумах. Власне, тут, де я стою, колись скрізь була вода. І довкола розливалося кілька красивих великих озер. Згодом ці заплави частково і неприродно висушили. І це, звичайно, сумно, але зрештою так би не з'явилося багато столичних районів, таких як Позняки, ті ж самі, Русанівка, Оболонь, Троєщина. Це все завдяки намиву піску. Власне, так утворилася і Київська пустеля. Ходімо досліджувати. Цей піщаний масив посеред мегаполіса – ніби такий музей історії будівництва сучасного Києва під відкритим небом. Що вдієш, усім, хто хотів жити в Стольному Граді, місця на Печерських пагорбах не вистачило. А після Другої світової житлове питання стало ще актуальнішим. Вже у 70-х-80-х, щоб укріпити численні новобудови, пісок у столичних водоймах намивали ледь не цілодобово. Що цей дикий піщаний клапоть, оточений двома озерами, простоє в пусткою 40 років, певно, соціальне диво. Але цей будівельний паркан так і натякає вам. Скоріше встигніть відпочити у Київській Сахарі. Отак поглянеш в об'єктив, а там дівчата у довгих сукнях, купальниках. Це шуткую, звичайно, зараз нікого немає, але це, певно, найтрадиційніша картина, що її можна спостерігати у київських пісках. Бо це одне із топових місць для крутих пустельних фотосетів. А, ну і ще я багато зустріла пенсіонерів у кепі і з вудкою. Але буває, що тишу і романтику цього місця порушує гуркіт моторів. Такого прям драйву пустельного, але не сталося. Інші піски у нас не такі, як єгипетські. Не круче, ніж єгипетські. Цей сипучий пісок, це как бы дуже сложно для техніки. Це хороше місце потестувати свою техніку, на що вона способна, до себе потестувати. В дощ можна
можна тут застрягнути? Чи коли краще тут дрифтувати? В дощ наоборот. Пісок, по піску проще їхати. Наоборот, когда сухой песок, он самый сложный песок, поэтому в сухую погоду вероятность застрять намного больше. А, то есть нам залишилось зачекать еще совсем трошки? Да, если застряли, то ждите дождя, и тогда поедем, скажем, без проблем, да. Класс. Как один из вариантов, да. Чули, приедете трохи пізніше, коли дощ пройде. А якщо без драйву, тут можна класно відпочити від метушні. Пустеля буквально засмоктує кожного, хто ступає на її територію. Потопаючи кедами у дрібному піску, геть забуваєш про те, що за пів кілометра розлогий житловий спальний район із магазинами, дитячими майданчиками, парковками і абсолютно втрачаєш відчуття часу. Ну, чому би ні? Бодай на один вихідний. Скажу вам так, масштаби, звичайно, не єгипетські, і ви ж бачите, тут повно зелені. За те, щоб рушити у пустельний тріп, вам не потрібно купувати тур або чекати дозволу на в'їзд від країни, а просто стрибнути в метро або автівку і дістатися позняків. А от зміна погоди тут, до речі, подібна в Сахарі. Спочатку пекло, потім збиралося на дощ, тепер знову гріє. І відверто мені вже хочеться охолонути. І я вже знаю, де ми це з вами зробимо. Поїхали далі. Тримаємо курс на Києво-Святошинський район – один із найбільш горбистих у Київській області. Його територією колись проходила древня оборонна лінія, що тяглася на 1000 кілометрів довкола історичної області. Так, це Змієві вали. Але про це вам розкажуть на історичній екскурсії. А ми у 25 кілометрах від Києва на околиці села Ходосівка і йдемо шукати найбільшу печеру Київщини в одному з глиняних ярів. Багато хто поривався, але мало хто знаходив. Таке про печеру Геонафт пишуть на мандрівних форумах. Можливо, це тому, що печера глиняно-земляна і після негоди вхід до неї часто просто замулюється. Але я от знайшла чітку точку координат Гуглу від попередніх дослідників, за що їм дуже вдячна. І от поки що все доволі комфортно, навіть протоптана доріжка. Ліс неподалік Ходосівки не зовсім типовий, не схожий на більшість довкола столиці, широких і повних сосен. А подекуди в гущавині і зовсім здається, що ти десь у заростях Амазонії. В селі, до речі, вже звикли до мандрівників і залюбки підкажуть, де саме завернути до лісу. Але от як іти далі, описують приблизно так. Там буде один яр, перейдете, потім другий, трохи більший, а от уже в третьому, глибокому, знайдете печеру. Я ще той майстер з орієнтування, тож про всяк випадок лишу вам точні географічні дані. Та, GPS в лісі – це, звичайно, така рулетка. Ого. Оце круто. Що сказати, 1,5 кілометра ми йшли невідомою стежкою. Потім таки знайшли поворот до печери, але він привів нас до цього урвища. Підемо? Йшли, ти перший. Вибачайте, що я до вас таким ракурсом, але інакше тут просто нереально спуститися. Ви бачите, який схил? Імпровізовані східці, але немає абсолютно за що зачепитися. Мамо, не дивися. Припустила би, що зайшла не з того боку, але східці натякають на протилежне. Словом, спуск самі бачите. Як то кажуть, на вдачу. Так може і в голові запаморочитись. Але судячи із точки, нам праворуч. Так, здається, ми на місці. Єс!
Наша регіонап не така масштабна, як більшість підземель України, але це найбільше таке утворення на Київщині. Довжиною вона 60 метрів, і там всередині є простора зала, де можна постояти. Але от вхід, як бачите, не найзручніший. Тож раджу екіпіруватися, як я, або ж вдягти якийсь зручний одяг, який не шкода замастити. Полізли? Ви будете сміятися, але це була інша печера. Я доповзла до кінцевої точки, вона значно менша, а печера Геонав знаходиться у 30 метрах нижче за пагорбом. Спуск сюди дуже екстремальний, тому обережно. Але все ж таки ми на місці. Тепер точно. Розраховувала метрів за 20 повсти на колінках, а мені, до речі, із моїм зростом навіть не довелося на них ставати. Вітальня прямо біля входу. Доволі простора. Так, для глиняної печери навіть величезна. Тут навіть скульптури часів, певно, Древньої Греції. Шуткую. Місцеві називають це капличкою. І тут бачите навіть свічки. Але й окрім цього багато настінних малюнків, ну, вже наших сучасників. Ех, таким горе-спелеологам, певно, варто парканами мандрувати. Там і писати, до речі, зручніше. Але якщо закрити очі на недолугий наскальний живопис, можна з-поміж написів побачити і цілу галерею скульптур. Ну, як без них? Довкола ж суцільна глина. Тут вболівальники футбольного клубу «Динамо». А звідси ще якісь лази є. Ну, вгору хіба миші проберуться. А отут, отут розгалудження ліворуч і праворуч, ще два тунелі. Цікаво. Але це уже сучасний дизайн. Місцеві ентузіасти викопали тунелі вручну. До правого лазу можна пролізти тільки навколішки. І зручно там хіба спати. А от лівий рукав довгий і тісний, тож широкоплечим туди краще і не сунутись. Коліна болять. Всередині прохолодно, градусів 15 по відчуттях, але дещо тепліше, ніж у гіпсових українських підземеллях. Там цілий рік стабільно плюс 10. Як і коли з'явилася печера Геонавти, чи справді вона природна, відомостей про це практично немає. Але більшість археологів, що працювали в околицях, сходяться в тому, що це колишня монаша обитель, яких поблизу Києва було вирито чимало в період від 11 до 16 століття. Thank you.
Так, у мене одразу важливе зауваження. В жодному разі не лізти сюди під час або після дощу. Печера Геонав знаходиться всередині слизького глиняного пагорба. І всередині також є вірогідність обвалів. Ну і ви ж дорослі, якщо направлятиметесь сюди, у дике підземелля, обов'язково скажіть комусь, де вас шукати, раптом що. Ми так зробили. Зараз короткий передих, і ми рухаємось в гори. А як ви думали? У нас активний тріп. Здивую вас, вони неподалік, у кілометрах 10. Підземні гори посеред степу. Заманливо? А головне, що правда. Васильківські Карпати однозначно можна назвати найтаємничішими на Київщині. Або ні, навіть не так. Несподіваними. Ми вже на місці. Бачите їх? А вони є. Всього у 10 метрах від дороги. Гориці ростуть із глибини справжнього польового каньйону, що розрізає навколишні поля. Ця колоритна балка разом із прилеглими ярами – основа заказника. Геологи кажуть, це колишнє річкове русло, адже далі по дну долини протікає ріка Бугаївка – теска найближчого села. Ландшафтний заказник місцевого значення. Так написано в офіційному реєстрі природоохоронних територій. Але направду ніхто його і не охороняє. Отут, певно, в найкрасивішій його точці навіть позначки немає. На дереві обабіч дороги я бачила табличку красномовну «Продам баранину». А інформації про те, що це заказник, немає. Ну і греть з нею, з тією табличкою. Погляньте, яка краса! Ландшафт заворожує. Глиняно-земляні гори з завишки метрів з 10 вмостилися на дні яру і нагадують піраміди. Щоправда, неймовірно живі і зараз яскраво зелені. Я не бачила цього каньйону взимку і восени, але влітку і навесні він просто розкішний. Певно, через внутрішню географію тут затримується достатньо вологи, щоб життя просто буяло. Погляньте на ці квіти, на ці трави, вони пишні, вони яскраві. А ще, до речі, є тут родзинка, де-не-де зі схилів за вами підглядають колоритні сосни. І не типові, а такі розлогі і дуже схожі на кримські південні, як оця. І це тільки те, що одразу кидається в очі. Васильківські Карпати насправді не просто красива ландшафтна оаза. Це унікальна місцина Київщини. Тут, на схилах земляних урвищ, ще дивом збереглася степова рослинність, що не знала розорання. Комахи, птахи. Можна сказати, це жива реліктова книга часів та Київської Русі. Чула від місцевих, що останнім часом Васильківські Карпати облюбували джипери і мотокросери. Це, звичайно, все круто і вражаюче, я сама люблю поекстремалити. Але покажу вам дещо, що ви можете ненароком зруйнувати. Погляньте вгору. Бачите оті дірочки? Це домівки. Ці пагорби повні ластівчиних гніздечок. Ну, а висновки зробите самі. Чим зайнятися? Гадаю, це місце варте тиші і медитації. Або неймовірних картин на вашому похідному мольберті. Я завжди і всіляко за те, щоб не нашкодити екосистемі, до якої навідуєтесь. Заповідна зона Васильківських Карпат широка, більше 200 гектарів. Але зазвичай туристи обирають для прогулянок цю долину неподалік Великої Бугаївки. Бо ж як без фоточок? А вони тут виходять, ну, дуже ефектні. Як ви, не знаю, а я коли у горах починаю думати про море, пляж і острови. І навпаки, коли йду вздовж берега і ловлю хвилі, подумки уже в горах. Ніколи не визначусь, де мені ліпше.
А власне, навіщо цей вибір? Їдемо до води. Це та ж Київщина, містечко Ржищів. Більшість туристів приїжджають сюди поглянути на затоплену, хоча насправді дивом не затоплену, Спасо-Преображенську церкву. І це дійсно красива, у стилі українського бароко, легендарна пам'ятка. Але, як на мене, не найпривабливіша точка цього місця. І, звичайно, ви можете зі мною не погодитись, але якщо ви вже тут, то ви неодмінно маєте побачити колоритні Бориспільські острови. Звідси їх видно, як на долоні. Краса ж! Красива панорама із навколишніх пагорбів Ржищева. Ніби так було завжди, правда? А ні, ці острови утворилися уже в наші часи за будівництва Канівського водосховища, одного з шести найбільших у каскаді Дніпра. А тепер це величезний природний заказник, і він має чим привабити туристів. Організувати водну екскурсію і знайти човен у Ржищеві абсолютно нескладно, бо це ж тут найпопулярніша атракція. В теплі сезони їх багато є пришвартованих біля центрального пляжу. Ми вже знайшли за допомогою міського управління туризму найвідповідальнішого і найкращого човняра. Доброго дня! Кокосових пальм Віталій не обіцяє, але каже, що дикі піщані береги будуть, так? Гарну прогулянку я вам обіцяю. Клас, ми вже готові до атракції. Тоді прошу на борт. Поїхали. Ще й такий зручний хід. На борту у Віталії часто бувають туристичні групи, тож усе за правилами безпеки. Жилети, високі борти, накриття від сонця. І, що актуально, є чимало місця для дистанції. Але це я так помітила мимохідь. Тільки-но ви покидаєте пляжну пристань, очей не можна відірвати від водяних просторів. Тут біля Ржищева одна із найбільш розлогих ділянок Дніпрового басейну. Бориспільські острови – це ландшафтний заказник на воді. В його складі близько 10 островів є лісисті, з болотяними заводями, з густою рослинністю. Але є серед них такий, що дуже виділяється. Як на мене, дуже колоритний і красивий. Його звідси прекрасно видно. Це так званий Відьомський острів. Подейкують, що київські чародійки зліталися сюди на шабаш. Хтось вірить, що досі злітаються. Але, як на мене, по-перше, це красиво. Він повністю із піску, і він також встояв під час затоплення. Звичайно, не мітла, але я думаю, що будь-яка відьма віддала б свою мітлу за таку карету. Дякую, Віталій. Я ненадовго. Хоча це я, певно, погорячкувала із обіцянкою. Острів здалеку здається меншим і пологішим. А тут уже розумію, щоби обійти його весь, знадобиться щонайменше півдня. А підйом такий, я вам скажу, для загартованих. Нахил десь градусів 45. Піщаний острів місцеві називають Лисою горою. І якщо про чаклунок складають радше легенди, то що ізотерики сюди їдуть часто – чиста правда. Нібито це піщаний насип – потужне місце сили. Звичайно, щоби набратися її, варто видертись на самий верх. Відверто, третє око на горі у мене не відкрилося. Але от розкішні види звідси – однозначно. Але окрім жартів і в підтвердження легенд, кажуть, що ця піщана глиба знаходиться на тому ж меридіані, що єгипетські піраміди. Ми перевірили. От
От і додумуйте тепер, чому вона досі не в воді. Навіть на розпеченому сонці, якщо занурити ноги у пісок, бодай по щиколотку, відчувається, що він геть мокрий. Дивина! Лиса гора була найвищою точкою стародавнього села Гусинці, найбільшого із затоплених під час будівництва Канівського водосховища. Віталій каже, то була трагедія. Тут люди жили, отут вулиці, хати стояли. Потім построїли Канівську ГЕС і почали хати розбирати, вирізати всі дерева. То, що йшло велике повномасштабне затоплення, і це не одне село постраждало, а 19 сіл постраждало. Дивом вціліла Свято-Преображенська церква. На цьому місці колись загинув син місцевого поміщика Андрія Гусинського, і в його пам'ять він звів святиню. Жителі Гусинців щонеділі збиралися в стінах храму на службу. Вона стояла на високому пагорбі, але все одно після затоплення пішла на 2 метри під воду. Утім, дамба не витримувала натиску, і інженери мусили спустити воду. Вгадайте, наскільки? А вже ж, на 2 метри. Красива і відреставрована, діюча і, як виявилось, не самотня. Є ще одна пам'ятка тих сухопутних часів. Це ніби й секретна туристична локація, але разом з тим уже відома на все СНД після зйомок стрічки «Доярка з Хацапетівки». Дуже важко повірити, що уся та місцевість, яку ми щойно подолали човном, колись була всіяна селами. І село Гусинці, від якого лишилася сама церква, і от урочище, я так розумію, що одна єдина хата вціліла. Ще можна подивитись на побут. Звісно, можна побачити і побут, бо він тут залишився таким, як він був раніше. Тобто з тих пір вона лишилась практично незайманою? Ну, практично так, да, тільки ось тут добудували там верандочку, і раніше вона була покрита соломою, а зараз покрили шифером, і так, вона і залишилася. І туристам тепер тут можна відпочивати? Звичайно, можна. Можна, тому що є ще один будинок, в якому здаються кімнати. Ну, хто хоче попасти, ну, як зелений турист, дійсно, в ті умови, що то там немає ні світла, ні вай-фаї, всі зручності на дворі. Екотуризм. Тоді, да, екотуризм. Тоді ласкаво просимо. А це наш мотя, да. Охорона спить. Хатинка схожа на домашній музей. З 19 століття всередині дійсно нічого не змінилося. Хіба що свіжа побілка. Груба, маленькі дерев'яні віконця, образи на стінах, доріжки, навіть ліжка застелені, як в моєї бабуні. І можна побачити колишніх господарів. На фото, звичайно. Екотуризм нині на піку популярності. Не знаю, як вас, а мене у гучному місті так і тягне до землі. Особливо такої, що біля води, і от зі свіжими помідорками на сніданок. Це був мега насичений вікенд, друзі, як я й обіцяла. Гори, печери, пустеля, острови. Київщина прекрасна, погодьтесь. І неодмінно повторіть наш маршрут. Якщо вам сподобався цей тріп, ставте схвальний пальчик. І, звичайно, я чекаю на ваші коментарі. Відкриваємо Україну разом із Tour de Ukraine.